Група сумських добровольців Андрія Фролкова 27 лютого під селом Токарі взяла в полон трьох російських танкістів. Хто водитель? Я можу бути механіком. Значить, давайте так. Хто водитель? Водитель, от. Ото? В цей час група бійців Андрія Коробки в промзоні Сум полонила шістьох росіян. Окупанти в'їхали в місто на БТРі. А що в нього, нога ще? Ні, рука, він каже. Не держи, да? Не держи. Та там ж турнікет такий. Вище того налажи. Росіянин в чорній шапці, що п'є воду, як з'ясується, це сержант Нікітін. Він зіграє свою роль у цій історії. В цей час в групі Андрія Фролкова повідомили, що біля села Низи іще троє росіян хочуть здатися ЗСУ. Та це була неправда. Вони наскочили на велику групу ворога і в шістьох самі потрапили в полон. Згодом командир окупантів запропонував свободу за умови мирного виходу з Сумщини і обмін на одного зі своїх. Я єдине хотів би забрати свого сержанта, замком взвода. Він у вас знаходиться в полоні. Сержант замком взвода Нікітін. Його батько загинув в Афганістані, а його дядя, якийсь генерал, і служив з цим командиром батальйону. За узгодженим планом сумчани мали їхати в російській колонії до села Верхня Сироватка, куди дружина Андрія Фролкова мала привезти сержанта Нікітіна. Ранком 1 березня колона рушила в дорогу. Однак про ці домовленості нічого не знали 10 сумських добровольців, які чергували біля траси на під'їзді до села Верхня Сироватка. Ця колона виїхала з нівідкуди. Ми взагалі не знали про цю колону. Вони виїхали, вони переїхали до перехрестя, ми встигли відійти до цієї позиції. 12 одиниць техніки – це те, що було підбите, спалене, плюс те, що відібрали наші вже військовослужбовці. В тому бою загинули одразу четверо добровольців з групи «Вікінга». Ще один за два тижні помер у лікарні. Коли бій вщух, командир росіян ледь не розстріляв сумчан за порушення угоди. В цей час Світлані Фролковій у Сумах передали полоненого росіянина. Я Нікітін Юрій Олександрович, 1997 року народження. Уроженец города Омск. Как твоего командира? Товарищ майор Головенко. Вы должны поменяться на кого? На вашего военнослужащего. На наших военнослужащих. На ваших военнослужащих. Зрештою, російська колона сумськими бранцями доїхала до місця зустрічі. Командир батальона посмотрел на своего пленного, что он на месте, не забрал его, вернулся назад, сказал, как мы дальше поедем. З росіянами вони роз'їхалися за Краснопіллям, віддавши Нікітіна. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.